В ефірі інформаційний випуск програми «Час». Вітаю, підводимо підсумки суботи. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Громадські слухання, створення освітнього центру в Мукачеві, райд для клишоногих, реабілітація бурих ведмедів, суцільне бездоріжжя. До Мукачівського грабова ні пройти, ні проїхати. Земельний скандал, зелену зону перетворюють на парковку. Слухняні чотирилапі, особливості роботи кінологів. У Мукачеві знову дискутували. У п'ятницю відбулися громадські слухання з питання розвитку позашкільної освіти у місті. Зокрема, обговорювали долю еколого-натуралістичного центру. Проти його ліквідації виступали громадські активісти. Освітяни ж і депутати міськради намагалися донести свою позицію. Як усе було і чи дійшли спільного рішення, знають наші журналісти. Влада міста має намір об'єднати станцію юних техніків, юних туристів і екоцентр та створити потужний заклад позашкільної освіти. Для цього нібито виділили 1 400 000 гривень та закупили оснащення для гуртків, комп'ютерну техніку, велосипеди, туристичне спорядження, катамарани. У новому центрі планують працювати за 3 напрямками роботи – науково-технічний, еколого-натуралістичний та краєзнавчо-туристичний. І вже певні кроки зроблені. Я не розумію того консенсусу, чому не можна зробити один позашкільний заклад, який буде охоплювати всі напрямки роботи. Пані Катерина зазначає, центр має бути єдиною структурою, де буде один керівник, а його заступники відповідатимуть за ці напрями роботи. Керівника пропонується призначати шляхом відкритого конкурсу. Перший крок – приєднання до Мукачівського центру позашкільної освіти, еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. Однак на заваді реалізації цього плану, на думку міської влади, стають категорично налаштовані громадські активісти. Тим часом народ каже, 1,5 року борються за збереження позашкільної освіти, адже мають усі підстави думати про те, що майно та ділянки, на яких розташований еколого-натуралістичний центр, з часом просто передадуть іншим у приватні руки. Чому почалися ці всі події? Тому що спочатку не було питання, не стояло питання позашкільного центру позашкільного освіту, а стояло питання повністю ліквідації в зв'язку з того, що немає фінансування. Потім уже воно з'явилося і почалося вже другі. Тобто влада міняла свою відповідь на це все рішення. Якби ми не виграли суд 29 квітня, спершу не винесли би про створення нового центру. Не було би такого. Активісти підозрюють і те, що землю екоцентру хочуть просто продати. Під час слухань міський голова запевняв, що за його каденції жодної ділянки і жодного об'єкту позашкільної освіти відчужено не буде та запропонував підписати суспільний договір. Але місцеві активісти скептично поставилися до його слів. До того ж, за словами мера, у новому центрі збільшиться кількість ставок із 31 до 35. Та чому ж за наявності стількох переваг громада проти створення нового закладу позашкільної освіти і який вихід вони бачать із ситуації? Позиція. Приєднайте зараз станції юних техніків, юних туристів до центру позашкільної освіти в цьому році. Розробіть концепцію, покажіть роботу їхню. Громадські слухання тривали 2 години. Сторони відстоювали свою позицію, обговорювали, часом навіть надто емоційно, сварилися. Однак покласти край суперечкам таки не змогли. Остаточного рішення не винесли. Нагадаємо, рішення про приєднання еколого-натуралістичного центру до центру позашкільної освіти у Мукачеві не підтримали навіть депутати міської ради на сесії 18 серпня. А от в Ужгороді назріває черговий земельний скандал. Вже кілька днів поспіль громадськість лихоманить від факту рубки зелених насаджень біля обласного драматичного театру. До всього на місце зігнали важку техніку і там розпочали земляні роботи. І знову місцян ніхто ні про що не питав і навіть не попереджав. Міська рада вчергове засвідчила, діалог влади з громадськістю відсутній. Що ж насправді будують та як коментують посадовці знищення ялинок, розкаже Мар'яна Мартин. Ще кілька днів тому на місці ось цих пеньків росли абсолютно здорові дерева – голубі ялиці. Спецтехніка сокири й ужгородцям більше немає де сховатися від сонця. Давні ялинки, я з дитинства їх пам'ятаю. І ще одну ялинку сьогодні пошкодили, вітки пообрубували. Я тут проживаю неподалік, ми тут з дитиною гуляємо. Сюди в школу ходимо і взагалі факт забудови обурює. Як виявляється, на місці червонокнижних ялиць планується забудова. А вирубували дерева будівельники, мов злочинці, ще до світанку, запевняють жителі міста. Декілька днів тому в 5 ранку, як злодії, зрізали 5 ялинок. Високих ялинок, серебристих,
які були посаджені не цими людьми, і ну, під якими гралися діти, які служили окрасою міста Ужгорода. Підняли документи, вся площа фактично на три ділянки розподілена і виділена, викуплена на аукціоні в приватну власність у 2009 році. Ну, знаєте, хто тоді був мер. Значить, наразі починається якесь якоби будівництво без достатніх дозвільних документів. Жителі кажуть, знають точно, тут планують збудувати кількоповерхову будівлю. Хоча й будівельники показують проект, згідно якого передбачається паркова. Наголошують ужгородці і на тому, що дозволів на рубку дерев в історичній частині міста підприємці не мали. Відтак викликали поліцію. Чому от, дійсно гілки були зрізані на ялинці? Тому що ну, це серебрянка, я так розумію, да. Вона захищається гілку, законом. Одну гілку зрізали, так? Да? Ну, не одну, я бачу. А скільки більше? Там? До 10. Ну, 10 це, гілок. Комісія може вирахувати, да. Скільки чітко. Ну, я бачу, вирахуйте, що є не одна, але там забачу. Ну, скажіть мені, ви можете зрозуміти, чому? Тому що я не знаю, хто це зробив. Перипетії навколо дерев та будівництва в Ужгороді тривають вже кілька днів поспіль. Жителі сформували колективне рішення, планують подати і до суду. Втрутилися в ситуацію і представники міської ради. Скликали з цього приводу позачергове засідання виконкому. 28 серпня 2015 року їм були видані містобудівні умови та обмеження, які ми 5 хвилин назад скасували позачерговим засіданням виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Значить, тому що там є невідповідність генерального плану на той момент, коли видавалися ці містобудівні умови та обмеження. Головний архітектор міста також зауважив, розпочали будівельні роботи підприємці, порушуючи всі законні норми. По факту дозвіл мали, але це було вчора. Сьогодні міська рада дозволів, виданих невідомо коли, їх позбавила. У мене були питання, чому вони не огородили дану земельну ділянку, як має бути по всіх державних будівельних нормах, чому не було на даній огорожі паспорту об'єкту, що вони там хочуть будувати. Ну, суть того, що приступили без певних всі документи, які вони кажуть, що в них були законні. Я погоджуюся, так, було видано містобудівні, вони зробили проєктно-кошторисну документацію, вона пройшла експертизу, і вони отримали декларацію на початок будівництва. Тобто вони мали право приступати до будівельних робіт, але при умові, що вони мали огородити то все. Але ми бачимо, яка була реакція людей. Окрім того, представники міської ради звертаються в суд щодо заборони будівництва та взагалі повернення площі місту. Адже наразі відкрите питання, яким чином ця територія була продана за безцінь шляхом аукціону в приватну власність міською радою ще за часів, коли мером був пан Ратушняк. У ході обшуку на Хощині виявлено понад 70 кубометрів деревини цінних порід. Наразі вирішується питання про вилучення вказаної деревини та її арешт, а також про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Співробітники поліції обшукали кілька суб'єктів господарювання, що займаються лісопереробкою. Як повідомили у Хуській місцевій прокуратурі, в ході обшуку одного з таких суб'єктів було виявлено понад 70 кубометрів деревини породи дуб з сумнівними документами – та 10 кубів смереків взагалі без жодних паперів. За 25 кілометрів від Мукачева розташоване село Грабово. Люди живуть практично у лісі та відрізані від цивілізації. Населення тут трохи більше 150 чоловік, і вони люблять свій населений пункт навіть попри цілу купу різноманітних проблем. А це і відсутність дороги, занедбані адмінбудівлі та й застарілі комунікації. Більше про життя в глибинці розкажемо далі. Коли ми планували поїздку до Грабова, то навіть не підозрювали, що туди так складно дістатися. Дороги немає, суцільне каміння. Тим шляхом ми їхали хвилин 40, коли ж за нормального дорожнього покриття можна було б дістатися максимум за 15. Саме такою дорогою грабівчанам потрібно проходити або дібратися своїх домівок. Автобуси ходять, однак зупиняються вони за 3 кілометри від самого села. Це пані Поліна. Жінка тут народилася і живе уже протягом 78 років. Грабівчанка каже, колись село було живим. І діти, і молодь, і старше покоління. Тоді функціонувала і школа, і бібліотека, і місцевий клуб. Дороги ж не було ніколи, тому й автобуси сюди просто не виїжджали. Нашого села опустіло, такого села пустого і нашого Грабова не є. На та доста намірує, або вже пусті хижі, бо люди старі повмерли, молодь не хоче тут жити, бо тут і не роботи, нічого, та не хоче жити, та пішли котрі куди, Мукачево, котрі кудись я порис. Жителі Грабова скаржаться, аби дістатися своїх домівок, їм необхідно йти пішки понад 3 кілометри. Літом пройти тяжко, а в зимі взагалі практично не можна.
У селі «Жигуля» машину мати не може. Нива, а не та якийсь джип. І все, а «Жигуль» не пійде. Угу. Та і гума коням тяжко буде, не що з машини. Діти наші ходять до школи пішком, не ходять на автобусі, бо автобус, повіли, що автобус не один буде в село. Окрім бездоріжжя, є у селі інші проблеми. Однак пов'язані вони із цією ж відсутністю дороги. Відсутність товара, магазину в селі є, довезти товар неможливо. Зиму довожуємо на конях товар, як первісно вчинила, то ужас один, що це творить. Зв'язок теж відсутній. Не є ні такого телефону, якогось робочого, домашнього телефону взагалі нема. Мобілка у нас не бере, бо відсутній, як то. Ну, зв'язок відсутній у селі. Уже багато років поспіль грабівчани пишуть заяви, звернення, прохання у різні інстанції. Однак досі ніяких результатів. Кажуть, таке, наче про них і зовсім забули. Пообіцяли нам, що дорога до кінця осені під зиму буде нам хоча б дороблена, до половини, якби вона ще була, а до половини будуть нам дороблювати. Айбо все щось у нас дуже... Без сумнення такої, що вона в нас буде роблена колись. Варто сподіватися, що найближчим часом депутати таки виконують свою обіцянку і дорога у Грабові буде. Поза як через цю проблему жителям села і справді живеться нелегко. На Закарпатті оштрафували водія вантажівки за перевищення ваги. Вочевидь, чоловік вирішив зекономити і одразу взяв забагато курятини. Працівниками управління Укртрансбезпеки та патрульними поліцейськими виявлено перевищення дозволеного навантаження транспортного засобу. Нараховану плату за проїзд дорогами загального користування у еквіваленті 175 євро. На підставі порушення складеного протокол, нагадаю, у період високих температур на дорогах встановлюють спеціальні вимірювальні пристрої, які фіксуватимуть порушення ваги, що призводить до надмірного нищення асфальтного покриття. На Іршавщині зник неповнолітній хлопчина. Пошуки тривають вже третій день. Із заявою в поліцію звернулася жителька міста Ізмаїл Одеської області. Жінка приїхала в гості в село Білки зі своїм 17-річним сином. Останній ввечері 1 вересня пішов із будинку і не повернувся. Правоохоронці просять допомогти знайти Воротницева Олександра. Його прикмети – зріст 170 см, середньої тілобудови, волосся коротке. Був одягнений в темно-червону кофту, чорні джинси, кросівки коричневого кольору зі світлими вставками. Особливі прикмети на обох руках має сліди від порізів. Рідні та поліція просять повідомити у разі, якщо ви володієте будь-якою інформацією, за номером 102. Масштабна пожежа знищила ресторанний комплекс на Берегівщині. Вогнеборці в короткі строки прибули на місце події, а це 30 кілометрів від міста в селі Свобода. На допомогу їм прибула бригада пожежників з Великої Доброні. За 2 години вогонь вдалося локалізувати, а згодом її повністю ліквідувати. Разом з тим було врятовано будівлю весільного залу. Пожежа встигла знищити перекриття та покриття будівлі на площі 180 квадратних метрів, вікна, двері та майно, яке знаходилося всередині ресторану. Також пошкоджено стіни будівлі. Причину пожежі встановлюють. Орден Марії Терезії отримав вже другий Ужгородець. Кавалером ордену став відомий закарпатський кондитер та шоколад'є Валентин Штефаньо. На урочисту церемонію зібралися чимало гостей, серед них і по-справжньому королівські особи. З Австрії спеціально на вручення відзнаки Валентину приїхала королівська родина та нащадки імператриці Шандор та Герта Маргарита Габсбург-Лотарингене. Там була наша Тетяна Легеза, вона й розкаже про особливу відзнаку більше. Валентин Штефаньо давно відомий на Закарпатті та й за межами області кондитер та шоколад'є. Має чимало грамот та відзнак. Але буквально декілька днів тому дізнався, що до його колекції приєднається ще одна нагорода – орден імені Марії Терезії. І саме остання відзнака для талановитого кондитера трохи особлива за інші. Настільки різні ті медалі, грамоти, які я отримав у своїй житті, я, в принципі, отримав в основному і сестра моя, да, ми отримали за те, що ми состязались где-то в каких-то в конкурсах, в каких-то условиях з кем-то, да. То есть этот орден, он не имеет отношения к какому-то состязанию. Награда человеку, который просто делает свою работу. Як зізнається Валентин Штефаньо, орден – це з одного боку відзнака, а з іншого – мов позначка, якої потрібно дотримуватись. Любой орден – это как плод какого-то дерева, которое ты посадил и ухаживаешь за ним, оно растет. С другой стороны, это такое, как груз какой-то, как гиря, которую на тебя повесили, как отметка, ниже которой уже опускаться нельзя. Кавалером ордену Марии Терезии 2016 року оголошується Валентин Штефаньо.
Орден – це так зване продовження після створення скверу та пам'ятника імені Марії Терезії. І не дарма саме її іменем. Ужгород у багатьох своїх проявах є європейським. І, власне, найбільший розвиток міста припадає за час правління саме цієї імператриці. Сьогодні ми бачимо пам'ятник Марії Терезії як особи, яка дала потужний поштовх у розвитку міста Ужгорода, перетворивши його на центр єпархії, а відтак духовний, культурний центр нашого краю. Так само є символічним, що орден, який вручається одній особі всього один раз на рік, названий її іменем. Спеціально до цього вручення ордену музикант Дмитро Фесенко написав пісню на честь Марії Терезії. Композицію я назвав «Крила Марії Терезії». Вона складається з двох частин. Перша – про її молоді роки, про молодість, про юність, як вона розвивалася. Другу – про більш її зрілий період, про її заслуги. Більш таку вже мудру. На урочисту церемонію прийшли і нащадки Марії Терезії та королівського роду Габсбургів – Шандор та Герта Маргарита Габсбург-Лотарингени. Приїхали до Ужгорода із Австрії спеціально на вручення ордену кондитеру та шоколад'є Валентину Штефаньо. Для нас сьогодні це велика честь бути присутніми тут і брати участь у врученні ордену Марії Терезії. Цього року ми святкуємо знамениту дату правління імператриці. Вона була матір'ю не тільки для Австрії, але й для Закарпаття упродовж всього свого правління. Тому це чудова нагода, щоб відзначити цей день. Володарями цього ордену можуть бути люди, які своєю щоденною працею та ініціативністю підтримують місто та популяризують його. Це люди у сфері економіки і бізнесу, освіти і культури, тобто фахом не обмежені. Власне, Валентин Штефаньо – уже другий лауреат ордену імені Марії Терезії. У минулому році ним нагородили відомого закарпатського хореографа Олену Камінську. Щороку закарпатці мають можливість відвідати визначні сакральні місця. Цього разу віряни Рахівщини вирушили до Зарваниці. Люди кажуть, їдуть, аби духовно збагатитися, помолитися і побачити головні християнські реліквії. Проводжала прочану дорогу і наша знімальна група. Духовний комплекс Зарваниця включено до 20 найбільших марійських центрів Європи. Із давніх давен прочани з усієї України та світу із щирими молитвами, вірою, надією відвідують це чудотворне місце та джерело духовності. У Зарваниці розташований комплекс храмів, капличок та інших релігійних споруд. Це місце славиться цілющою водою та чудотворною іконою Пресвятої Богородиці. Дуже цікаво, просто ми їдемо, ми бачимо того, що ми не були в цих місцях. І дуже просто цікаво для своєї душі, для тіла. Не буде, що це є це греко-католицька, чи православна, чи московський патріархат. Це є один Бог, одна віра. А мені інтересно піти, покав, що там є вода лічебна, пролікуватися можна. У нас у службі можна молитви можна дати. Хочемо поїхати подивитися всі ці місця, аби люди побачили, хто ще не був там. Такі поїздки відбуваються за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Уже на перший рік поспіль віряни греко-католики відвідують святині. Цікаво, що серед прочан багато і дітей. Уже змалечку вони вірять і духовно збагачуються. Хочу помолитися і побачити ці міста. Важливо і те, що раніше віряни їздили просити за себе і родину. Сьогодні ж, окрім цього, усі моляться за Україну. На висоті 1,5 кілометри над рівнем моря священники освятили каплицю святого Губерта, покровителя лісників і мисливців. Її спорудили рахівські лісівники на полонині Тринога на хребті Щавнику у Білотисянському лісництві Рахівського держлісгоспу. На освяченні були присутні єпископ Мілан Шашік та очільники римокатолицьких деканатів області. Загалом з десяток священників відправили богослужіння, аби каплиця та хрест були оберегом для тутешніх. Додам, що святий Губерт вважається покровителем мисливців. За переказами одного разу Губерт бачив явище, посол Божий з'явився до нього у вигляді оленя. У Карпатах зустріти дикого бурого ведмедя практично неможливо. Їхня популяція катастрофічно скоротилася. Єдине місце, де можна побачити клишоногих – це в Синевирському реабілітаційному центрі. Проте сюди вони потрапляють часто із занедбаних зоопарків та приватних колекцій, де потерпали від жорстокості та знущань. Зараз у напіввільних умовах проживає зо 30 ведмедів. Там була моя колега, і вона їй розкаже, чи варто чекати поповнення. Реабілітаційний центр для бурих ведмедів був створений 2011 року. Ведмедів, які жили в неналежних умовах, терпіли знущання, переправляють до цього закладу, щоб підлікувати їх та повернути до нормального життя. Зараз тут перебувають 19 тварин. Індивідуально для кожного мешканця розробляють раціон харчування, програму для покращення стану здоров'я. Зараз на площі 12 гектарів вже збудовано два величезні вольєри та 6 кліток. В даному випадку проходять реабілітацію в малому вольєрі. Вони ознайомлюються
один з другим ведмеді, і після їх випускають у великий загальний вольєр. Зараз там у великому вольєрі знаходиться більше 9 ведмедів і у клітках, які ще не освоїлися на даній території. Нещодавно до центру надійшла пропозиція прийняти на реабілітаційний період ще 30 бурих ведмедів. Зараз такий період, я кажу, що поступило 30 пропозицій, щоб їх забрати. Із частних рук люди займаються, охоронці, хто є звірів, допомагають у цьому питанні. І якраз їх сюди до нас доставляємо практично. Ми маємо зараз машину, нам виділили, і привозимо самі. Як кажуть працівники, кошти на підтримку та розвиток реабілітаційного центру виділяють, тому цілком ймовірно, що розбудова триматиме і змогу отримати лікування та належні умови життя зможуть і інші бурі ведмеді. Отут будиночок буде візит-центром і оглядовою площадкою для цих бурих ведмедів. Ну і можемо сказати, що найближчий час добудується. Міністр приїжджав цього року до нас і пообіцяв, що виділяться кошти для добудови цього будиночку і взагалі відеоспостереження, асфальтної дороги і інших робіт, які тут ще не завершені. Щодо нових мешканців реабілітаційного центру, то ймовірніше за все збільшити кількість ведмедів зможуть лише після розширення площі для утримання клишоногих. Собака – друг людини, а для правоохоронців – ще й незамінний помічник. Без них знайти наркотики, зниклу людину чи навіть вибухівку було б вкрай складно. Втім, аби чотирилапий міг застосувати вроджені особливості на практиці, з ним від самого народження займаються фахівці-кінологи. Вони знають про собак все. Цікавими фактами поділилися із нашими кореспондентами та розповіли, як готуються до проведення всеукраїнських змагань. Далі більше. Всеукраїнські змагання Національної поліції України з багатоборства кінологів цього року відбудуться у Мукачеві. Вже з березня у кінологічному центрі тривають ремонтні роботи. Наразі збудовано 28 вольєрів для собак, проведено каналізацію, поремонтовано дахи. На даний час проводяться підготовчі роботи для прийняття всіх кінологічних команд, які прибудуть з всієї України, з кожної області. Проводяться підготовчі роботи як по підготовці вольєрного господарства, де будуть розміщатися службові собаки, так і по підготовці смуги перешкод, через яку будуть бігти кінологічні команди, тобто кінолог разом із собакою. І приводиться до ладу вся територія кінологічного центру в місті Мукачеві. До роботи добровільно залучаються і працівники Мукачевського відділу поліції, Мукачевського районного відділення поліції та працівники кінологічного центру області. Залучені всі працівники, які працюють на даному центрі. Хто що вміє, то робить, адже це для нас теж важливо, так як нам тут працювати, і потрібно, що не лише, щоб умови були створені для працівників поліції, а також для наших чотирилапих друзів, які несуть безпосередньо службу в органах Національної поліції. От зараз в даних вольєрах ми ставимо керамічну плитку, так як щоб було комфортно їм проживати у своїх, як кажуть, домівці. Вже 26 вересня сюди з'їдуться учасники з усіх куточків України. Кожну область представлятиме одна собака, яка у місцевих змаганнях здобула першість. Змагання триватимуть 3 дні. Першого дня собаки долатимуть смугу перешкод на стадіоні «Харчовик». Другого вирушать до села Макарова. Третій день змагань та, власне, церемонія нагородження проводитимуть у Мукачеві. Смуга перешкод – найвідповідальніший етап, подолати який найважче. Зараз в рамках підготовки до змагань монтуємо смугу перешкод, яка складається з 6 елементів. Перший елемент – чагарник, де будуть торчати вітки, гілки з нього на 1,5 метра. Собака з кінологом має його подолати. Далі йде 2-метровий бар'єр, як ви бачите, має подолати також собака з кінологом. Далі йде бум – це 8-метровий стовбур дерева, який собака з кінологом долає. Далі пішла 2-метрова канава, і собака з кінологом також має її подолати. Потім собака долає високу драбину, що є досить так. Не всі собаки можуть таку драбину пройти. І на цьому фініш цієї полоси. І ще долає сітку 10 метрів повзком, повзе і кінолог, і собака на протязі 10 метрів. Вся полоса займає 200 метрів.
І ну, найкращий час, який має подолати ця собака, це за хвилину. Праця працею, але обід за розкладом. Для ремонтників облаштували невеличку кухню, де щодня готують смачний обід. В дружньому колективі та з хорошими умовами для праці робота йде швидко. Кажуть, до змагань вже майже готові. Обладнання реконструйоване, ремонт майже завершений. У вольєрах умови для собак належні. Дякую, що дивитеся і довіряєте. Випуск зібрав Юрій Павлишнець. Бажаю вам тільки гарних новин та приємних вихідних. Бувайте!